Художні образи, створені Сальвадором Далі, вже не одне покоління шокують глядача таємницями та збуджують уяву. Нині 33 оригінальні літографії сюрреалістичного генія представлені на огляд рівнянам. Відвідувачі виставки зізнаються, що зрозуміти усю суть метаморфозності образів Далі складно. Роботи Сальвадора Далі неможливо осягнути розумом звичайної людини. Наприклад, для нас, студентів, можливо, ми ще занадто молоді, недосвідчені в цьому плані, і тому важко так от з першого разу сказати, що мав на увазі художник, що він хотів передати. Відтак зрозуміти суть картин можливо лише на підсвідомому та інтуїтивному рівні, кажуть мистецтвознавці. До прикладу, робота «Галюциногенний тореодор» переповнена таємничими образами настільки, що на перший погляд поєднати їх неможливо. Перші образи, які звертають на себе увагу, це зображення Венери, яка поступово у перспективі перетворюється на чоловічу фігуру. Але ось друга статуя Венери, ми у її образах можемо побачити голову і обличчя самого Сальвадора Далі. Саме уміння поєднувати непоєднувані речі вирізняло Далі з-поміж його сучасників. І саме за манеру перенесення своїх снів та фантазій на полотно Далі отримав чимало негативних відгуків. Багато критиків його критикували, вважали навіть, що він не є живий, що його роботи не є живими, вони якісь бутафорні, подібні на манекени. Колекція оригінальних літографій Далі у такій кількості не лише у Рівному, а й в Україні експонується уперше. Загалом, за допомогою літографічного станка можна зробити близько 2000 відтисків картин. Втім, найціннішими вважаються перші десятки. Кожна з них має свій номер і, звичайно, підпис самого Далі. Є літографії, які не були призначені для широкого розповсюдження, так, наприклад, як серія карт Таро. Ця серія була позначена літерами ЄА, і їх всього є у світі 250, ну, відповідно, у нас є по одній із тих тієї кількості 250 штук. Експонати для виставки «Таємничі метаморфози» збирали впродовж року. Усі роботи у галерею «Євроарт» передали приватні колекціонери. Виставку оригінальних літографій рівняни зможуть відвідати впродовж 2 місяців. Тетяна Климчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».